дійсно красиві і талановиті дівчата у нас сьогодні. Неймовірно красиві граційні дівчата у нас сьогодні брали участь у змаганнях за Кубок Солом'янки 2020 з художньої гімнастики. І вже за кілька секунд ми дізнаємось, хто ж підніметься на п'єдестал і завоює призові місця. Дівчата, ваші виступи сьогодні були неймовірно талановиті, тож поплескайте одна одній. І ми починаємо нагородження. Отже, першими для нагородження запрошуються дівчата 2012 року народження, категорія Б, підгрупа 1. На першу схованку нашого п'єдесталу піднімаються Краснощек Віка і Акчурина Анастасія. Друге місце між собою поділили Будиня Маша Калімуліна Дар'я Левковська Анастасія. Третю сходинку нашого п'єдесталу посідають Сіпко Маша, Гусел Софія, Дяковенко Ніка. Четверте місце вибороли Яцкевич Марія, Королюк Ульяна, Розвиріна Вероніка, Майсак Марія, Чернишова Софія, Баблакова Марія, Рафалюк Ірина, Антоненко Таня, Дівчатка, посігніться, будь ласка, аби зробити фотографію на пам'ять. Дівчатка, посміхніться, будь ласка, аби зробити фотографію на пам'ять. Дякуємо, гімнастки вільні, а ми продовжимо. І далі нагороджуватиметься дівчатка 2012 року народження в категорії Б, підгрупа. Перша підгрупа. Отже, перше місце посідають Желтоковська Поліна і Наколюжна Вікторія. Друге місце посіли Філімонова Діана, Євтахова Анна, Свістельник Єлизавета. Евеліна, я прошу, Свістельник Евеліна. Ну а зараз ми дізнаємось, хто ж посів третє місце. Отже, третє місце вибороли Стрижакова Аріна,
Рождественська Олександра. Воронкова Марія. Ткаченко Катя. Перепрошую. Четверте місце посідає Ткаченко Катя. Строганова Надія, четверте місце. Куєницька Марія, четверте місце. Підгорецька Василіса. Трофименко Люба. Дівчатка, посміхніться на пам'ять. Дякуємо, гімнастки вільні, а ми продовжуємо. І далі нагороджуватимуться дівчата 2012 року народження у категорії «С». Отже, перше місце виборола Жиліна Євгенія. Вітаємо тебе, Євгенію. Друге місце посідають Лазоренко Єва. Щербакова Наталія. Шостя Надія. Третє місце вибороли Конопляник Лідія. Герасименко Кіра. Ціпов'яз Аліса. І четверте місце посіли Дубель Даша, Сорока Єва, Коваленко Поліна, вітаємо вас, дівчатка. Звичайно, ви отримаєте свій диплом, медаль і навіть подарунок. Посміхаємося на пам'ять. Посміхніться, будь ласка. Дякуємо, гімнастки вільні. Ну що ж, дівчата, я вітаю вас з вашою участю. Навіть якщо ви не посіли перше місце, ви вже перемогли. Гарного вам дня і до зустрічі наступного року, гімнастки вільні. Дякуємо, ну я прошу суддів зайняти свої робочі місця, тому що ми продовжуємо.